президент Франції Еммануель Макрон дуже розізлив Вашингтон заявами про відправку військ в Україну. Про це повідомляє видання Bloomberg. Президент Франції Еммануель Макрон розізлив американських чиновників своїми заявами про можливу відправку іноземних військ в Україну, оскільки вони побоюються, що такий крок може призвести до зіткнення з Росією. Про це повідомляє видання Bloomberg, посилаючись на джерела, знайомі з дискусією між союзниками. За словами співрозмовника агентства, натяки Макрона були зроблені для того, щоб змусити російського правителя Владимира Путіна міркувати. Але посадовці, знайомі з дискусіями в НАТО щодо України, кажуть, що ці слова могли мати протилежний ефект. Інші посадовці, які говорили з Bloomberg на умовах анонімності, повідомили, що коментарі Макрона були також не дуже розумними з точки зору оперативної безпеки, оскільки, як зазначає агентство, кілька країн вже негласно розмістили певний контингент в Україні. Джерело Bloomberg розповіло, що деякі прем'єр-міністри країн ЄС очікують від Макрона лідерства, і багато хто вітає його жорстку позицію щодо Росії. Водночас критики французького президента кажуть, що він більше говорить, ніж діє. У цьому контексті агентство наводить приклад чеської ініціативи щодо закупівлі боєприпасів для України в країнах за межами Європейського Союзу. Минулого місяця Макрон заявив, що підтримує чеську ініціативу. Однак Франція досі не оголосила про свій фінансовий внесок в неї. Незважаючи на суперечки навколо висловлювань про можливе відправлення західних військ в Україну, Макрон відмовився відступити, наполягаючи на тому, що його заяви були добре продумані, але також підкресливши, що Франція не буде слідувати логіці ескалації у відносинах з Москвою. Згодом, коментуючи порушеним ним ідею, Макрон наголосив, що у разі втілення такого сценарію французькі сили не будуть йти в наступ проти Російської Федерації. Якщо згадувати про ініціативу снарядів, то критики Макрона десь трішки праві, з ними можна погоджуватись, тому що допоки Чехія, їхній президент Петр Павел, прем'єр-міністр Фіала працюють і шукають снаряди для України, останнє повідомлення, це в 2 рази збільшили вони пошуки, тобто їхні пошуки зуміли в 2 рази збільшити постачання снарядів для України. Тепер це буде не 800 тисяч, а 1,5 мільйона снарядів 122 мм і 155 мм. Так от, нагадаю вам, що довший час існувала проблема для так званого мільйону снарядів від ЄС, тому що Франція, Греція і Кіпр були проти того, аби замовляти ці снаряди для України в третіх країнах, тому що вони хотіли залишати виробництво всередині ЄС. І от це було затягування, і не було снарядів на полі бою. Так от, саме тут Франція трішки лукавила. Але загалом, якщо все ж таки вірити офіційному Парижу, і те, що я вам казав на початку цієї години, міністр оборони Франції Ле Корню сказав наступне: 78 самохідних установок артилерійських «Цезар» будуть в Україні найближчим часом. До кінця березня 100 ракет «Хаммер» AASM-250 також будуть дані Україні. Ми їх вже використовуємо. Раніше Франція обіцяла по 50 на місяць передавати. Ну і 100 тисяч снарядів Франція за рік виготовляє. 80 тисяч з тих снарядів французи пообіцяли в цьому році Україні.